В ефірі новини сьогодні у випуску. 5 травня відзначається найголовніше християнське свято – Великдень. Яка вартість великоднього кошику у цьому році? Що змінилося у правилах дорожнього руху з 1 травня? Страсна п'ятниця. Всесвітній день свободи преси. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 3 травня орієнтовно такі: 472 140 осіб особового складу, 7354 танки, 14129 одиниць бойових броньованих машин, 12102 артилерійські системи, 1053 реактивних систем залпового вогню, 786 засобів протиповітряної оборони, 348 літаків, 325 гелікоптерів, 9580 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2126 крилатих ракет, 26 кораблів, 1 підводний човен, 16266 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1993 одиниці спеціальної техніки. Цієї неділі українці святкуватимуть Великдень. Проте, чи змінилися ціни на великодній кошик в порівнянні з минулим роком, наша знімальна група поспілкувалася зі змаїльцями на центральному ринку міста. Подробиці дивіться у сюжеті. Вже цих вихідних українці святкуватимуть Великдень. Мешканці Ізмаїла активно готуються зустріти світле Христове Воскресіння, закуповуючи продукти для святкового столу. За понад два роки повномасштабного вторгнення ціни на великодній кошик змінились. У 2024 році традиційні паска, яйця, домашня ковбаса, буженина, сало, вершкове масло, м'яки і твердий сири, хрін та сіль обійдеться на родину з чотирьох осіб близько 1422 гривень, тобто на 17,6% дорожче, ніж торік, коли такий же набір продуктів коштував 1208 гривень. Про це повідомили науковці Національного наукового центру Інституту аграрної економіки на основі даних Мінфіну. Які ціни на великодній набір в Ізмаїлі, про це ми дізнавались на центральному ринку. Продавці ринку зазначають, що покупців стало значно менше в порівнянні з минулим роком. Менше. Покупці також говорять, що продавців в порівнянні з минулим роком поменшало. Продавців менше, многі уїхали. Що стосується цін, то люди зазначають, що на щось ціни правда змінились, проте є й продукти, на які ціна не виросла. Хороші ціни. Я довольна. Мені кажеться, все осталось так, як було. А що ціни виросли на овочі, ціни виросли. Ну, на м'ясо ми у нас своє, ми не покупаємо. Покупаємо, ну, колбаску, вот таке, а м'ясо своє, ну, чуть-чуть виросли. Ну, ціни от 160, 170, 180 такі ціни. Почесне місце на святковому столі займає паска. Її вартість залежить від ваги та наповнення. 45, 85, 115 і 160 кілограм. А як ви по вашим ощущенням ціни минулого року виросли? Чи? Такі самі? Так. Окрім паски, у продажу є традиційні здобні рулети з маком, шоколадом та цукатами. А також на прилавках можна знайти панетони та великодні крафіни. Що стосується м'яса та яєць, то продавці кажуть, що ціни в порівнянні з минулим роком не змінились. Яєчки є фабрика 30 гривень, домашні 35. Ага. Ціни все по-прежньому. Не змінились? Не змінились. Бройлер 150, куриця домашня 200, кролик 230. Уточка 180. Яйца подешевели, конечно, очень, это очень приятно, конечно, и людям, и всем, и нам. Яйца сейчас 30 гривен, да, да. Ой, было и 63 у нас, и 55, и 50. А от ціни на овочі в порівнянні з минулим роком зросли. Выросли, но сейчас вот в этот день обвалилась цена. Ага, почему? Как вы думаете? Меньше оптовика, меньше вывозится, вся продукция остается на нашем рынке. Как говорит, спрос, предложение больше, чем спрос. На что-то выросло, на что-то упало. Что стосується ціни на рибу, вони змінились деінде. Ну, цена, конечно, поднялась. Да. Были караси по 40, по 50, сегодня 70 гривен. Толстолобик, по-моему, по 60. Ну, это более-менее. Нет, те же самые цены остались у нас.
Що стосується молочних продуктів, то продавці зазначають, що вартість не піднялась. З минулим роком ціна відрізняється? Ні. Хто ще не встиг приготуватись до Великодня, швидше поспішайте це зробити, адже часу залишилось не так багато. З наступаючими вас святами! Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин. Прикордонники затримали організатора переправлення осіб через кордон та його посібників. У рамках кримінальної справи оперативники Могилів-Подільського прикордонного загону спільно з представниками Нацполіції викрили чоловіка, який організував схему незаконного переправлення осіб через державний кордон. 38-річний мешканець міста Ямпіль налагодив канал незаконного переправлення чоловіків через кордон. До прибуткової справи він долучив ще двох місцевих жителів. Організатор здійснював пошук клієнтів, а технічні моменти забезпечували його посібники. Свої послуги зловмисники оцінювали у 6 тисяч доларів США. Організатора правопорушення, його посібників та одного клієнта затримали під час доставлення останнього до кордону неподалік берега Дністра. Організатору та посібникам слідчі Нацполіції вручили підозру у вчиненні злочину за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України – незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Заходи проводилися за процесуального керівництва Могилів-Подільської окружної прокуратури. Тривають слідчі дії. З 1 травня відмінено часовий проміжок використання денних ходових вогнів поза межами населених пунктів. Основна мета змін до правил дорожнього руху – зменшення аварійності на вулично-дорожній мережі країни та запобігання гибелі і травмуванню людей у ДТП. Докладніше дивіться у сюжеті. З 1 травня відмінено часовий проміжок використання денних ходових вогнів поза межами населених пунктів. Про це нагадали у патрульній поліції Ізмаїла. Шановні учасники дорожнього руху, водії, автолюбителі, хочу нагадати вам, що відповідно до останніх змін в правилах дорожнього руху, ближнє світло фар поза населеними пунктами в світлу пору доби ми вмикаємо вже цілий рік. Тобто, якщо раніше у нас було з 1 жовтня по 1 травня вмикалося ближнє світло фар, то тепер ми це робимо вже цілий рік. Будьте уважні, бережіть себе і слідкуйте за змінами в правил дорожнього руху. Раніше для того, щоб позначити транспортний засіб, що рухається у світлу пору доби поза межами населеного пункту з 1 жовтня по 1 травня, водії повинні були вмикати денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Постановою Кабінету міністрів України такий часовий проміжок відмінено. Наразі зазначене правило для транспортних засобів застосовується постійно. Основна мета зазначених змін до правил дорожнього руху – це зменшення аварійності на вулично-дорожній мережі країни та запобігання гибелі і травмуванню людей у ДТП. Дослідження показують, використання денних ходових вогнів не тільки покращує видимість, але впливає на своєчасне периферійне сприйняття транспортних засобів, що здійснюють різні маневри. До того ж, автомобілі з денними вогнями краще ідентифікуються як автомобілі на відстані, а також оцінюються безпечніше. Усе це сприяє тому, що денні ходові вогні мають позитивний вплив на безпеку дорожнього руху. За порушення правил користування зовнішніми освітлювальними приладами встановлено адміністративну відповідальність за частиною 2 статті 122 КУпАП. Санкція статті передбачає накладення штрафу в розмірі 510 гривень. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. У Великодню ніч з суботи 4 травня на неділю 5 травня комендантська година в Ізмаїльському районі діятиме без змін. Як і раніше, обмеження триватиме з 12 години ночі до 5 години ранку. Пересування вулицею в цей час заборонене, тому богослужіння мають транслюватися в онлайн-режимі. Храми можна буде відвідати після завершення комендантської години. У разі повітряної тривоги необхідно пройти до найближчого укриття. Правоохоронці стежитимуть за громадським порядком та працюватимуть у посиленому режимі. 3 травня – Страсна п'ятниця. У цей день віруючі згадують про смерть Христа і готуються до Великодня. Про історію та традиції цього дня дивіться далі у сюжеті. Страсна п'ятниця 2024 року припадає на 3 травня. У цей день віруючі згадують про смерть Христа і готуються до Великодня. Саме в цей день своєю смертю на Голгофі Ісус Христос приніс жертву, відкупляючи не всі гріхи людські. У цей день Ісус Христос засуджений до розп'яття з терновим вінком на голові, ніс свій хрест на Голгофу, де згодом був розп'ятий. Згідно з переказами, Ісус провисів на хресті близько 6 годин. Щоб переконатися в смерті розп'ятого, один з вояків проколов його ребро. З нього витекли кров та вода.
за одним із тлумачень – це символи майбутніх таїнств – Євхаристії та Хрещення. В цей день діє багато суворих заборон, які варто дотримуватися. У Страсну п'ятницю продовжується Великий піст. Цього дня він найсуворіший до повної відмови від їжі. Лише увечері можна з'їсти трохи хліба та випити води. Це має статися після того, як відбудеться винос плащаниці. В пам'ять про муки, які пережив Ісус, не можна робити ніяку роботу, що пов'язана з обробкою землі. Під забороною будь-які дії, під час яких необхідно протикати землю залізом. Згідно з віруваннями, якщо посіяти в цей день насіння, воно не дасть гарний врожай. Під забороною і будь-які веселощі. Давня приказка говорить, хто у Страсну п'ятницю веселиться, той весь рік буде плакати. У цей день також заборонено робити будь-яку роботу по дому. Прибирання варто закінчити ще в чистий четвер. Не можна шити, вишивати, прати, колоти дрова. Забороняється і інша робота з металевими інструментами. Хліб, який спекли цього дня, стане оберегом дому від бід, тому в Страсну п'ятницю можна пекти паски, але куштувати ще не можна. Перед початком приготування потрібно прочитати молитву «Отче наш» та попросити у Господа благословення. Юлія Петлацюк для програми новин. Всесвітній день свободи преси – це один з міжнародних днів, що відзначається 3 травня за ініціативи Організації Об'єднаних Націй. Цей день підкреслює необхідність підтримувати свободу слова, яка є однією з основних складових демократичного суспільства. Подробиці дивіться далі. Всесвітній день свободи преси – один з міжнародних днів, що відзначаються в системі Організації Об'єднаних Націй. Цей день щорічно святкується 3 травня. Всесвітній день свободи преси відзначається вже з 1992 року з ініціативи представників незалежної преси країн Африки, схвалено Організацією Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури ЮНЕСКО. Дата 3 травня обрана не випадково. Саме цього дня 1991 року в столиці Намібії представники незалежної преси країн Африки прийняли Віндхукську декларацію, в якій містився заклик до урядів держав світу забезпечувати свободу преси та її демократичний характер. У декларації наголошено, що найважливішою складовою частиною будь-якого демократичного суспільства є вільна та незалежна преса. 1993 року Генеральна асамблея ООН ухвалила рішення проголосити 3 травня Всесвітнім днем свободи преси. Цей день покликаний нагадати суспільству, що журналісти, виконуючи свою місію, залежать лише від читача та телеглядача, і що тиск з боку влади просто неприпустимий. Цензура, створення перешкод для обміну інформацією, залякування та пряме втручання в діяльність ЗМІ є загрозою демократії, розвитку та загальній безпеці. У цей день також згадують журналістів, які загинули при виконанні професійних обов'язків, адже ні для кого не секрет, що професія журналіста залишається дуже небезпечною. Головним заходом святкування є вручення Всесвітньої премії ЮНЕСКО за внесок у справу вільної преси імені Гільєрмо Кано, колумбійського журналіста, який загинув 1986 року. Заснована премія 1997 року. Вона вручається окремим особам, організаціям або установам. Саме цього дня здійснюється оцінка свободи преси у всьому світі та проходять акції захисту засобів масової інформації від зазіхань на їхню незалежність. Свобода преси – це важлива складова демократії. Попри всі виклики та важкі обставини, українські медійники продовжують мужньо відстоювати правду та інформувати світ про звірства ворога на нашій землі. Вони невтомно фіксують злочини російських окупантів, висвітлюють долі постраждалих цивільних, показують героїчний спротив українського народу. Юлія Петлацюк для програми новин. Рятувальники продовжують навчати наймолодших українців безпеці. В умовах сьогодення головним завданням для рятувальників є безпека дітей. Саме тому навчати правилам безпечної поведінки фахівці ДСНС починають з маличку. В рамках проведення тижня дитини рятувальники завітали до дитячого садочку «Дельфін» у місті Кілія, де розповіли про професію рятувальника, пояснили дітям, яку небезпеку несуть собі ігри з сірниками, розібралися, які способи і засоби гасіння пожеж існують. Діти мали змогу приміряти одяг рятувальників, загасити умовну пожежу разом з вогнеборцями та посидіти за кермом справжньої пожежної машини. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 39 гривень 40 копійок, продати за 39 гривень 90 копійок. Євро – купівля 42 гривні 30 копійок, продаж 42 гривні 90 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу, 4 травня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, в день 19-21 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, в день 19-21 з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ізмейлтв.ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.